Долучаємо до ЕТР Олега Жданова, військовий експерт, про ситуацію на фронті та про те, що відбувається на території Білгородщини. Поговоримо, пане Олеже, дякуємо, що до нас долучаєтеся від ранку. Слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, власне, наскільки впливають ті події, які відбуваються зараз неподалік Білгороду, на те, що зараз коїться на найзапекліших напрямках, зокрема на Бахмутському? Ну, безпосередньо вони не впливають, але опосередковано вони почнуть впливати найближчими днями. Справа в тому, що Російська Федерація виявилася повністю не готовою вести бойові дії на власній території. І тепер їм потрібно знімати частини і підрозділи з нашого фронту. Фактично в Росії відкривається другий фронт, до якого вони не були готові. Вже є інформація, що начебто 3-ю мотострілкову дивізію 20-ї армії загальновійськової, вона зараз розташовується в районі Луганська, її будуть зараз передислоковувати в Білгородську область. А це десь близько до 10 тисяч осіб. Взагалі, дуже дивно виглядає, з якою легкістю РДК та Легіон Свободи Росії зайшли на територію Російської Федерації, власне, просунулися майже безперешкодно. Звичайному цивільному, наприклад, як мені здавалося, що на кордоні мають бути такі оборонні споруди, побудовані росіянами, такі окопні, напевно, якісь споруди, знову ж таки, там мають бути, але нічого, напевно, там не було. Чому і як так сталося? Ну, оборонний рубіж, я думаю, що він є. Можливо, він не відповідає тим характеристикам, які були заявлені, коли виділяли гроші на його будівництво. Але він є, але на ньому нікого нема. Ось що головне. Окопів можна вирити там і кілометри, але якщо ви їх не заповните людьми, то цей рубіж, це не рубіж, це просто будуть фортифікаційні споруди, які поступово будуть приходити у занепад. І взагалі, я так розумію, що Російська Федерація настільки була самовпевнена, що ніхто не перетне кордон і не почне воювати на території Росії. До речі, з 1944 року, з липня місяця, бойових дій на території Російської Федерації не було. Тому вони і виявилися, тому вони і лінію цю будували, ну, скажімо так, шаляй-валяй. А виявилося, що бойові дії можуть йтися і на території Росії. Я ще хочу на один момент звернути увагу, тільки нам показали, як гвинтокрили літали над Білгородом і щось там, ну, над Білгородщиною. Щось там випускали, це російські якраз там Міноборони, якісь дії робили. Як можна їх характеризувати? Що це було взагалі? Вони самі себе бомбили чи якось намагалися все сховати за димом? Що це за атака така по своїх місцях? Ні, то ніяка не атака, не треба плутати. Дивіться, єдине, що було в розпорядженні Генерального штабу Російської Федерації, це декілька загонів спецназу головного розвідувального управління Міністерства оборони Росії. Вони, до речі, в Курській і Брянській області встигли ці загони розташувати безпосередньо вздовж кордону. Ще було на минулому тижні вони це зробили. А в Білгородській області, я так зрозумів, вони не встигли. І ці гелікоптери, скоріш за все, перекидали спецназ російський для того, щоб чинити опір. А те, що від них відлітало, це теплові ловушки для безпеки на випадок, для уведення ракет з переносних зенітно-ракетних комплексів. А так як вони летіли на дуже малій висоті, вони ховалися, щоб їх не збили, то ловушки не вигорають повністю, а падають на землю і там догорають. Можуть створювати пожежі. Це зрозуміло. Тепер до сірої зони. Зони демілітаризації, як називають на Росії. Власне, вони тепер беруть такий наратив, що це їх плани, вони якби здійснюються, що не вдалося нібито створити таку сіру зону на території України, то створимо її на території Росії. Як вони собі це уявляють? Це повна евакуація? Це що має бути взагалі? Дивіться, я думаю, що вони зараз ніяк не уявляють. Це просто інформаційний привід для того, щоб заспокоїти населення, що все йде за планом,
так і повинно було бути. Створюємо зону на власній території для безпеки. А насправді, я думаю, що для них це була дуже сильна несподіванка і просто така указівка сьогодні, щоб не викликати або погасити ту паніку, яка починається серед населення. Не тільки ж місцевого, це ж розповсюджується по всій території Російської Федерації. Сарафанне радіо ніхто не відміняв. І от режим «Хто» на території Білгородщини вчора скасували. Про це повідомив тамтешній губернатор. Задля чого це робиться? Знову це вона так заспокоїть, я розумію. Так, це теж інформаційна операція в плані заспокоєння населення. Ну, ви ж бачили на фото, відео, які черги утворилися, і це ж потік біженців. А це дуже велика кількість. От. І для того, щоб це заспокоїти, вони відміняють. Вони не можуть визнати, що треба проводити контртерористичну операцію, або антитерористичну операцію, а особливо після того, як Міністерство оборони прозвітувало, що всіх вже вбили. Власне, повернуся до теми іще Бахмуту. Власне, в той час, коли йдуть новини, що Росія може відтягувати свої війська із території України, аби захистити свої власні території від дій там РДК та Свободи Росії, чи з'явиться у нас можливість, на вашу думку, відбити Бахмут найближчим часом? Думаю, що ні. Я не думаю, що вони знімуть стільки військ. Одна дивізія, вона нічого не вирішує при чисельності в 350-370 тисяч загалом на нашій території. Єдине, що Бахмут ми будемо відбувати власними силами і навряд чи це напряму, я ж казав, навряд чи це напряму допоможе його відбити. Єдине, що у нас сьогодні Бахмут воює тими силами, які проводили оборонну операцію, ми ще не вводили в бій ті війська, які призначені для контрнаступу. От я думаю, що вони кардинально можуть змінити ситуацію на лінії фронту. Це свіжі навчені війська, укомплектовані західними зразками техніки і озброєння. От. Так що тут події будуть розвиватися повільно. І ми будемо поступово, до речі, ми продовжуємо поступово просуватися на флангах північніше і південніше Бахмуту, утримувати невеличку частину міста на південно-західній його окраїні, околиці. От, але кардинальні зміни на фронті, на мій погляд, почнуться тільки з контрнаступу. А от якщо все ж таки, припустимо, ворог, йому вдасться захопити повністю місто, вибити нас з околиць, то далі, куди піде та машина смерті? Авдіївський напрямок? Чи вони будуть просуватися далі, ближче у напрямку Слов'янську від Бахмуту? Як ви бачите розвиток подій? Ну, я бачу розвиток подій перенесення основних зусиль на Авдіївку. Там вони на Авдіївку і Мар'їнку. Там вони накоплюють резерви і намагаються відновити наступальні дії. У них це поки що не вдається, от, вони несуть великі втрати, але все одно резерви туди підтягуються. І їм дуже важливо максимально відсунути нас від Донецька. Ну, а на Бахмуті, я думаю, що на цьому вони зупиняться. Вони вже фактично в самому місці майже не проводять наступальних дій. Пригожин розуміє, що його сили теж закінчуються, і він вимагає, щоб його замінили на його бійців, замінили на передовій. Хоча Міністерство оборони Росії не поспішає цього робити. Так що на Бахмуті вони трошки видихлися, а от на Авдіївці вони намагаються накопити сили для того, щоб відновити наступальні дії.